Об'єднані любов'ю до Солов'їної. Сьогодні в Україні писали радіодиктант Національної єдності. Кожен бажаючий міг перевірити рівень своєї грамотності та долучитися до національного флешмобу. Доєдналися школярі і студенти, науковці та представники влади, лікарі, військові. В Україні і за кордоном, в окопах і укриттях. Відома акторка Ада Роговцева диктувала твір письменниці Ірини Цілик «Твій дім». Про дім, який з 24 лютого для мільйонів українців умістився у валізу. Як писала диктант єдності у Дніпрі Ніколь Савченко далі. Студентка магістратури ДНУ Марія пише диктант національної єдності ще зі школи. Відтоді не пропустила жодного року. Цьогорічна тема неабияк зворушила дівчину. Те, що інші писали на аркуші, вона відчула. Твій дім, так, наш дім, Україна. Зараз всі, багато з нас покинули свій рідний дім. І я не виняток, я з Херсонської області. Дійсно, я покинула зараз свій рідний дім і повернутися туди, вибачте, не можу. І текст, ну, він дуже зворушив, дійсно. Він настільки актуальний, він відображає, що ми зараз можемо спакувати все в одну валізу і більше, і все, і це весь наш дім. У ДНУ до акції єдності долучилися понад 100 учасників. Писали диктант в аудиторії та онлайн. Знання перевіряли студенти й викладачі, професійні мовознавці та звичайні поціновувачі української. Мені здається, що не потрібно, мабуть, якось от в даному випадку розділяти, да, мовник, немовник. Кожна людина, незалежно від того, якого фаху вона є, вона має володіти рідною мовою. Вона має спілкуватися, писати, висловлювати правильно свої думки. Серед учасників радіодиктанту і ректор ДНУ Сергій Оковитий говорить, у всеукраїнському флешмобі університет бере участь з 2000 року. Традицію підтримують всі факультети. Ми обов'язково переможемо, і ця акція все-таки написання по всеукраїнського диктанту, це дуже важливий крок для єднання нації, для ствердження української мови як нашої державної мови, яка єднає дійсно все наше суспільство, всю нашу державу і українців у всьому світі. Диктант традиційно пишуть 9 листопада, у День української писемності та мови. Цьогоріч уже у 22-е. Цього дня всі охочі можуть перевірити свою грамотність. Та диктант – це не тільки про правила, а й про традиції, єдність, мову. Мова сьогодні є надзвичайно потужною зброєю в боротьбі проти рашистів, які прагнуть знищити нас і морально, і фізично. Сьогодні кожен громадянин України українську мову має знати. Знаєте, вже минуло досить багато часу для того, щоб кожен, ну, мав можливості опанувати мову. Але це процес безкінечний. Долучився до диктанту і відкритий. Честь телеканалу представляла продюсерка і за сумісництвом літературна редакторка Валентина Максимович. Через неї щодня проходить безліч текстів. Зізнається, для неї диктант виявився надскладним. Не за граматикою, а емоційно. Назвався він «Твій дім». І кожен, хто писав його, міг відчути ось цей свій дім. У когось він справді вмістився у валізку, а у когось він стоїть із пошрамованими та вибитими шибками. Тому, мабуть, в кожному серці відгукнувся цей диктант і хотілося це слово «дім» написати такими великими літерами. Диктант писали не тільки за партами. Пасажири швидкісного потяга «Інтерсіті» Київ-Краматорськ перевіряли знання в дорозі під стук коліс. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».